Кладовище у воді у Мукачівському мікрорайоні Паланок затопило могили. Явище природи чи бездіяльність комунальних служб? Місцеві кажуть, на це дивитись моторошно й болісно. Дорогою смерті через болото на затоплене кладовище. Таким був шлях знімальної групи на місце події у суботу 6 лютого. Побачене, м'яко кажучи, нас шокувало. Свіжі могили, яким нема ще й року, повністю потопали у воді. Ґрунтовий насип змило, видніються лише хрести. Штучні вінки і лампадки розкидані, а змокрілі фото вже поплили. Очевидно, що така ситуація склалася через сильні опади. Однак як же робота комунальних служб? Хтось же повинен відповідати за благоустрій місця спокою. Люди кажуть, стежка тут відсутня вже роками. І найганебніше те, що та частина цвинтаря, де ще продають місця, вже як суцільне болото. То що буде далі? Треба приймати обов'язково якісь міри, тому що то невозможно. Всі могили плавають у воді, то страшне явище. Думаю, да, що мав би хтось дивитися за цим. Новина про затоплене кладовище у мікрорайоні Паланок набула соціального резонансу блискавично швидко. Знову Мукачево прославилося на всю Україну не з найкращого ракурсу. З минулої нашої зйомки на даній локації пройшло 2 дні. І що ми бачимо зараз? Могили все ще потопають у воді. Хоча в мережі йшлося про те, що на затоплене кладовище скерували рятувальників, щоб відкачати воду. Однак, як бачимо, нікого тут не було. Жодної реакції і від міської влади. Пан Анатолій ремствує. Вчора саме на цьому цвинтарі ховав покійну дружину. Гріб довелося опускати у воду. Вчора ми поховали жінку, могилу викопали, воду черпали. Все, поки черпали воду, поки гроб положили, все одно вода була. І гроби ложили воду. Хоча б зробили канави, прокопали б, щоб вода сходила в ці канави. На центральному були, міст нема. От уже 2 роки закрито та. Нам посоветовали тут. Більше міст нема ніде. Пані Зіна схлипує. Хотіла поховати сестру в людських умовах, та не вийшло. Я з Житомира, але я дуже удивлена. У нас на Житомирщині теж, як то кажуть, ну, буває таке, але такого я ще не бачила. У нас якось, ну, стараються, у нас служби, і, ну, якось воно краще. А це я просто, кинуть просто в воду, ну, все одно, хай людина мертва, не чує нічого. Ну, ми ж то живі, ми бачимо все. І як вона там? Ні, я дуже вражена. Хай чують і бачать нас, і хай підтримують нас усіх. І щоб щось трохи люди робили. Ну, я маю в виду, хто відповідає за це. А то вони беруть дуже великі гроші беруть за це. А услуг ніяких, отак як-небудь кинули і все. От хай думають, щоб його трохи оце зробити. Роблять ж якісь усушки, ще щось. Ну, такого не може бути. У нас зараз на цьому світі дійшли таких наук усього. А щоб не зробити на кладбищі щось нормальне, щоб люди прийшли, хоч дорогу вистелили. Обуренню немає меж. У коментарях до відповідного допису у соцмережі Facebook люди пишуть. Подвійна смерть. Мало того, що померли, та ще потім втопилися. Після таких фото всерйоз можна задумовуватися про кремацію. Де санітарна служба Мукачева? Де влада міста? Це ганьба на цілий світ. А далі буде ще більше свіжих могил, бо вся ця вода буде в кожного із нас вдома. А це вам ще гірше, ніж корона. В кінці грудня звернулися до комунальної служби, яка відповідає за стан кладовища, наголошуючи на водовідвідник та інші болючі питання, які виникли. Розводять руками і вказують на міську владу, яка не зацікавлена ні в документальній, ні у фінансовій формі підтримати негуманний стан цього кладовища. А ще попереду дощова весна, і коли могили наших рідних принесе до підніжжя замку, то, мабуть, тоді мерія щось почне робити. Грошей, на жаль, вистачає лише на фестивалі і різні забави. Це не тільки боляче дивитись, а й дуже небезпечно, тому що порушуються санітарні вимоги до поховання. Копальщики викопують ями до 1 метр 50 сантиметрів глибини. Це грубе порушення. Тепер подумайте, що нас чекає. Інфекція ще лише буде. До речі, чому не прочистили канави, які є біля кладовища? Санітарна служба повинна йти на сполох. Яку воду ми будемо пити, з якою холерою, хто знає? Побоювання людей підтвердили і у санітарно-епідеміологічній службі. Коли наступив паводок і виникло розмиття могил, особливо, якщо це могили недавні,
Там проходять певні процеси біорозкладнення. Там можуть розмножуватися хвороботворні бактерії. А ще слід пам'ятати, ми маємо зараз, на жаль, пандемію коронавірусу і можливі захоронення саме померлих від коронавірусу. Можуть забруднитися як поверхневі води, так і ґрунтові. А це веде до чого? Ці води можуть потрапити до колодязів, звідки жителі міст, сіл потребують питну воду. Тож, от так дбає місцева влада про безпеку і здоров'я громадян, не говорячи уже про благоустрій. Питання відповіді не потребує.